Друзі, привіт! Я міський голова Черкас. Враховуючи, що зараз йде прес-конференція нашого президента Володимира Зеленського, він каже, що міський голова недостатньо бореться з епідемією коронавірусу, то я хотів би сказати, що, пане президент, я під час епідемії був тут з черкащанами. А хотів би вас спитати, де ви були в 13-14, коли я був на Майдані і здобував незалежність українського народу, коли ви танцювали на корпоративах. Ви кажете, що я мер-бандит? Ну, ви знаєте, всі ті кримінальні справи, які порушували проти мене, це порушували кримінальні справи за мою політичну діяльність. В тому числі за те, що ви стали президентом. І я хочу сказати, що, ви знаєте, я тут стою біля пам'ятника борцям за волю України і буду стояти до кінця. Скільки ви мені привітів не передавали, я хочу сказати, що вам на місцевих виборах у Черкасах немає чого ловити. Хоч ви там розповідаєте, що це ваша принципова справа. Ми вас тут чекаємо, пане президенте.